Житло для ночівлі потрібно? Так, дніпрянку Юлію Драч та її двох доньок зустріли опівночі на вокзалі у Варшаві. Жінка розповідає, збори на швидкоруч і довга дорога знесилили. Давався в знаки і стрес, бо через російську агресію довелося залишити рідне місто та близьких. Тому теплий прийом від незнайомої пані дуже зворушив. Поляки й далі по-доброму дивували нашу землячку. Юлія розповідає, тільки-но старша донька пішла до школи, українських дітей зібрали в окрему групу і допомагали їм якнайшвидше опанувати польську мову. Як родина адаптувалася на новому місці та про що мріє дніпрянка – наш наступний сюжет у рубриці «Серцем вдома». Година на збори, вокзал і довга дорога за кордон. Дніпрянка Юлія Драч каже, рушила в дорогу, рятуючи дітей від жахів війни. У потяг довелося застрибувати, тож деякі валізи залишилися. У дорозі допомагали незнайомі люди. До Варшави родина приїхала опівночі. Там на вокзалі підійшла незнайома пані і запропонувала житло. Дніпрянок прихистили в польському містечку Цехоциник. Там Юля з доньками мешкала в родині 2 місяці. Зізнається, жили весело, бо в сім'ї було 4 власних різновікових дітей. То це був шок. По-перше, це був шок від подорожі, і я не розуміла нічого, вони кажуть, і вони не розуміли, що ми кажемо. Спочатку спілкувалися за допомогою телефону і тлумача. Через Google тлумач, і ми так почали розуміти, але через тиждень-два ми вже майже вільно спілкувалися. Вони розуміли те, що я кажу на українській мові, я розуміла те, що вони кажуть на польській мові. Поляки забезпечили українців усім, що ті потребували – продуктами, речами першої необхідності. Допомогли вийняти Юлії житло та знайти роботу. Жінка – менеджерка-економіст, у Дніпрі працювала у банку. Але щоб трудитися за фахом у Польщі, треба досконало знати мову і пройти перекваліфікацію. Юля влаштувалася покоївкою до готелю. Робочий графік дуже хороший, мені з ним пощастило. Суботу-неділю в мене завжди вільний день. Працюю до 3 годин дня. То вечором теж я можу провести время з дітьми. Ходимо до лісу, ходимо в парк. Тут є річка. Старша донька, 12-річна Марія, ходить до школи. Юля розповідає, коли тільки приїхали до Польщі, місцеві вчителі зробили все, щоб діти адаптувалися якнайшвидше. Ми попали в таку школу, де українцям приділили максимум уваги. Вони зібрали українських дітей, які були. Зробили їм окрему групу і кожного дня зранку до вечора вони з ними займалися на польській, вивчали їх польської мови і всі предмети викладали з перекладачем. А 3-річна Аня ходить в дитсадок. Дівчинка пристосувалася до нових умов і потроху опановує польську. Юля каже, діти знаходять спільну мову швидше за дорослих. Те, що не може сказати, то вона завжди може показати. Попався гарний садочок, там дуже багато уваги їм приділяють. Та дитина завжди задоволена. Дніпрянка радіє, що має роботу та житло. Комфортно почувається і в колективі. Так, на чужині нелегко. І фінансово теж. Бо перші 2 місяці польська влада компенсувала кошти за оренду житла. Крім того, був безкоштовний транспорт. Зараз трохи скрутніше. Але ж безпека дітей зараз для неї у пріоритеті. Тому не скиглить. Тим більше, незабаром жінка отримуватиме додаткові кошти на дітей. У Польщі щомісяця до 18 років платять 500 злотих на дитину. Зарплату я отримую тут найнижчу, як і інші поляки – 2400 злотих. За мешкання ми платимо 1600 злотих. Також дитячий садок у нас – около 400 злотих. То трошки тяжко, але вистачає на все. Юлія розповідає, у Польщі підтримують Україну, влаштовують різноманітні акції та флешмоби, на будівлях майорять синьо-жовті прапори, у магазинах облаштовані кутки, де місцеві можуть залишити продукти та одяг для біженців. Активно допомагає країна і ЗСУ. Танки, арт-установки, запчастини та боєкомплект для винищувачів – це не повний перелік підтримки. Польща першою у світі визнала незалежність України. І сьогодні ми також солідарно стоїмо поруч із вами, коли Україна захищає свою свободу, даючи відсіч російським агресорам. Я знаю, що ви переможете. Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована від зруйнувань, втішатиметься добробутом у європейській спільноті. Серед європейських країн Польща прийняла найбільше українських біженців. Наразі там понад 1 400 000 українців. Дніпрянка каже, вдячна країні, яка їх прихистила. Але щодня вони сумують за домом, бо там залишили своє серце. Альона Вєтрова, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».